Глава сьома Пурпуровий секрет. Певний час секрет ішов порожнім морем, без берегів. Ополудні відкрився далекий берег. Узявши підзорну трубу, грей прикипів очима до неї і водночас до каперни. Якби не низка покрівель, то він розглядів би у вікні одного дому асоль, яка сиділа над якоюсь книжкою. Вона читала, сторінкою чимчикував зеленкуватий жучок, зупиняючись і зводячись на передніх лапах, з виглядом незалежним і свійським. Уже двічі його беззадньої думки здмухували на підвіконня, звідки він з'являвся знову довірливо і невимушено, наче хотів щось сказати. Цього разу йому пощастило дістатися майже до руки дівчини, яка тримала ріжечок сторінки. Тут він застиг на слові дивись і з сумнівом зупинився, чекаючи на черговий шквал і справді ледве уникнув халепи. Позаяка соль уже вигукнула знову жучок, от дурненький, і хотіла рішуче здмухнути гостя в траву. Та раптом, випадково перевівши очі від одного даху на інший, виявила на синій морській шпарі вуличного простору білого корабля з пурпуровими вітрилами. Вона здригнулася, сахнулася, завмерла, потім хутко зірвалася з карколомно падаючим серцем, спалахнувши нестримними слізьми натхненного зворушення. Не пам'ятаючи, як покинула домівку, а соль уже мчала до моря, підхоблена нездоланим вітром подій. На першому розі вона зупинилася майже без сил, її ноги підломлювалися, дихання зривалося і гаснуло, свідомість трималася на волосинці. Не тямлячись від страху згубити волю, вона тупнула ногою. І опам'яталася, раз у раз то дах, то паркан ховали від неї червоні вітрила. Тоді, побоюючись, чи не зникли вони, мов якесь видиво, вона квапилася минути болісного перепону і знову, вгледівши корабель, зупинялася, щоб з полегкістю звести дух. Тим часом у каперні творилася така колотнеча, коїлось таке хвилювання, такий загальний розгардіяж, які не поступляться ефектові славетних землетрусів. Ніколи ще великий корабель не приставав до цього берега. На щоглах були ті самі вітрила, імені яких звучало, мов знущання. Тепер вони ясно і неспростовно палахкотіли з невинністю фактом, щоб перекреслювали усі закони буття і здорового глузду. Чоловіки, жінки, дітвора, усі навперейми гнали до берега. Хто в чому? Мешканці перегукувалися з двору в двір, наскакували одне на одного, кричали і падали. Незабаром біля води утворилася юрба, і в юрбу. Цю стримку увігналася асоль. Поки її було, ім'я дівчини перелітало серед людей з нервовою і похмурою тривогою, з лютим переляком. Більше говорили чоловіки. Здушено, гадючим сичанням схлипували остовпілі жінки. Проте варто було котрість із них заторохкотіти, як отрута била в голову. Тільки но з'явилася асоль. Усі замовкли, усі зі страхом відсахнулися від неї, і вона лишилася сама серед пустки пекучого піску. Розгублена, присоромлена, щаслива, з обличчям не менш червонястим аніж її диво, безпорадно сягнувши рукою за високим кораблем. Від нього поплив човен, у якому було повно смаглявих веслярів, поміж ними стояв той, кого як їй здалося тепер, вона знала, неясно пам'ятала з дитинства. Він дивився на неї з усмішкою, яка гріла і квапила, а проте тисячі останніх кумедних страхів охопили асоль до смерті, боячись усього, помилки, непорозумінь. Таємничої та шкідливої завади. Вона забігла по пояс у тепле коливання хвиль, гукаючи: Я тут, я тут, ось я. Грей нагнувся. Дівочі руки вхопилися за його пояс, а соль замружилася. Потім, хутко розплючивши очі, сміливо всміхнулася його осяйному обличчю і, захекавшись, мовила: Точнісінько, такий. І ти теж, дитя моє, виймаючи з води мокру перлину, мовив грей. Ось я прийшов чи впізнала ж ти мене? Вона кивнула, тримаючись за його пояс, з новою душею і трепетно заплющеними очима. Щастя сиділо в ній, як пухнасте кошеня. Коли Асоль наважилася розплющити очі, гайдання шлюбки... Полиск хвиль борт секрету, який наближався, потужно поводячи корпусом. Усе було сном, де світло і вода погойдувалися, кружляючи, немов гра сонячних зайчиків на стіні, яка виливає проміння. І небавом асоль побачила, що стоїть у каюті, у кімнаті, кращої за яку годі вже шукати. Обережно, хоч зі сміхом, сам приголомшений і здивований тим, що настала недоступна нікому дорогоцінна хвилина, що її його дівисловити. Грей підняв за підборіддя догори це обличчя, котре бознаколи примарилось йому. І очі дівчини врешті ясно розплющилися. У них було усе найкраще людське. Ти візьмеш до нас мого Лонгрена», сказала вона, «А вже ж!» І так міцно поцілував її слідом за своїм залізним, авжеж, що вона засміялася. Коли наступного дня зайнялося на світ, корабель був далеко від каперни.